Друзі, всіх вітаю! Це тут канал Фабрика новин. Ставте лайк, підписуйтесь. Я Анастасія Федоро. І сьогодні з нами Ігор Лапін, офіцер ЗСУ, екс-нардеп України. Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Отже, почнемо з того, що відбувається в Китаї, тому що там туди поїхали західні політики, і Макрон там був, і дуже багато очікувань. Зокрема, казали, що от Китай може переконати Росію припинити бойові дії в Україні і, власне, повернути сторони за стіл переговорів. Але це чи не означає це, що Китай міг би заморозити загалом, да, конфлікт, тому що це є і мрія Путіна? І чи міг би той же самий Сі Цзіньпінь переконати Путіна відійти на кордони 91-го року, чого дійсно хоче Україна і що нам сьогодні є важливим? Дивіться, останні перемовини з Сі Цзіньпінем і останні ці всі зовнішньополітичні реверанси, які робить Китай, говорять лише про одне. Перше, Путін втратив свій статус, скажімо так, незалежного лідера великої країни. На сьогоднішній день, якщо хтось хоче говорити з Росією, то треба домовлятися через Китай. Це факт, який, в принципі, вже ніхто не заперечує. Що стосується поїздки Макрона, поїздки Урсули фон дер Ляєн і цих всіх переговорних позицій про те, що далі треба продовжувати все-таки мирні ініціативи і так далі, все залежить від того, що саме мають на увазі і що будуть мати на увазі потенційні перемовники стосовно миру. Так би я сказав би. І якщо це план денацифікація, там, що там, демілітаризація, денуклеаризація Росії, о, це для нас є прийнятна річ, тому що це і є гарантія безпеки для України. І якщо це риторика пов'язана з тим, щоб заморозити конфлікт і дати можливість для Путіна додатково озброїти російський, запустивши військово-промисловий комплекс Росії там в 3 зміни і на вихідні, то це зовсім інша історія, вона, звичайно, нас не задоволить. І в цьому контексті ми бачимо послідовність в даному випадку України, тому що, в принципі, всі заяви зроблені. Нещодавні заяви незрозумілі з Офісу Президента щодо перемовин при підході до кордонів Криму, але... Скасували вже цю заяву, сказали, що опираємося тільки на пана Президента і головнокомандувача. Так, але ж ви розумієте, що якщо людина, яку коментують як офіційну особу, як офіційне джерело інформації з Офісу Президента, і західні ЗМІ вже це публікували, то це одна історія. А якщо це приватна думка чергового радника Офісу Президента, ну то це приватна думка, то треба казати, що це моя приватна думка. А в такому випадку тоді не буде спекуляцій на цій темі, в тому числі і на зовнішньополітичній арені, тому що західні ЗМІ зразу підхопили цю інформацію. І нам приходиться тепер, в тому числі і президенту, щось пояснювати. Так ви готові з Путіним сідати за стіл переговорів? Чи далі стоїте на тій позиції, на яку озвучили там півроку чи рік тому? Розумієте? От саме в такому контексті я би вважав би, що позиція Офісу Президента має озвучуватись, ну, максимум або самим президентом, або прес-секретарем, якого я не чув вже майже рік. Ну, от, на жаль. Що стосується, повертаємося все-таки до Китаю. Так от, чи є реальні шанси сьогодні будь-кого зупинити війну російською агресією в Україні? На моє глибоке переконання, допоки Путін живе своїми імперськими ілюзіями, таких людей в світі ще не існує. Можливо, якісь потрясіння змусять це зробити. Одним із потрясінь багато експертів називають весняний контрнаступ України, який готується, від якого дуже серйозні очікування. Але ви знаєте, я як людина військова можу сказати, не можна продавати суспільству і західним партнерам завищені очікування. Тому що війна – це зовсім інша історія. Це не те, що можна вирішити в кабінетах, чи за столом перемовин, чи за допомогою якоїсь там економічної чи політичної моделі. Це зовсім інша історія. Тому я теж, звичайно, як і всі громадяни України, маю розуміння, що така підготовка до весняного контрнаступу, ну, має дати якийсь результат. Але ще раз наголошую, за кожним метром звільнення української землі, про яку ми всі говоримо, яку очікує громадянське суспільство в Україні, це крові під солдатів. І на це теж треба зважати увагу. Тому, підводячи резюме під цим запитанням, чи буде Китай займати ту позицію, яку нещодавно озвучили його офіційні представники, розповідаючи, що реверанси в бік Росії, що це така, ну, політична таке імпровізація, переговорники. Просто риторика. Так, просто риторика. І якщо це просто риторика,
то тоді я хотів би все-таки почути більш чітку позицію з приводу того, що Лукашенко, який приїжджав в Китай, що Путін, який зустрічався зі Цзіньпінем, що в них це теж просто риторика з приводу ядерних озброєнь на території Білорусі. Якщо це теж просто риторика, ну то нехай та риторика залишається і ця залишається. Але ми розуміємо, що Росія піднімає ставки, і це є дуже така небезпечна тенденція. А західний світ ділиться на дві категорії: це демократії, сталі демократії, старі демократії. Ну, я говорю демократичні країни. А є ще той світ, який сповідує авторитарні режими, і вони теж живуть в своєму якомусь там колі, між собою спілкуються. Ми знаємо, якщо не помиляюсь, 12 країн підтримують риторику Путіна по відношенню до України. І це теж країни, які мають якусь економіку. Деякі з них допомагають Росії політично, деякі економічно, деякі військовим потенціалом. Позиція Сі Цзіньпіня в цій ситуації може відігравати вирішальну роль, тому що всі у тих 12 дуже сильно залежні від Китаю. І є велика надія, що такі от переговорні процеси, які роблять західні партнери в сторону Китаю, вона приведе ще й до того, що Китай більш зрозуміє, хто ж все-таки в цій ситуації жертва, а хто агресор. Ну і наш контрнаступ може справити певне враження, коли Китай теж скаже Путіну «стоп». Ну, десь так. До речі, ще таке коротке уточнення перед тим, як ми перейдемо з вами до теми контрнаступу. Пам'ятаєте, коли приїжджав Сі в Росію, там пропагандисти з каналів кричали, що у них буде ленд-ліз від Китаю, і сподівалися, що от все, зараз Китай стане на нашу сторону і буде перемога. Насправді, от попри ці всі заяви такі різні від китайської сторони, чи можуть зараз якось китайці непомітно передавати зброю, наприклад, Росії, наприклад, через Білорусію, там Лукашенко ж теж постійно фігурує? Ну, ви знаєте, непомітно не вийде, якщо це буде стосуватися якихось певних видів і об'ємів зброї, то будь-яка зброя ще за собою несе і фінансовий слід. Я розумію, що сьогодні доларові розрахунки в Росії менші, ніж розрахунки в юанях, але тим не менше для міжнародної фінансової системи, для моніторингу, це все не залишиться непоміченим. Тому я не думаю, що Китай буде наражати себе на небезпеку війти в конфронтацію з західними країнами, тому що внутрішній споживач Китаю не зможе з'їсти все те, що виготовляє Китай. А натрапити на санкції за те, що постачають десь там скрито зброю через Білорусь чи ще кудись, для Китаю це дуже великі ризики. І ми знаємо, що в Китаї теж не зовсім ще вони оговталися від ковідної кризи, і в них теж є свої проблеми. Тому я не думаю, що це буде йти в якихось об'ємах великому і так далі. А те, що через різні структури завозяться ті чи інші компоненти для озброєнь, ну так і канадійські деталі знаходили, чи французькі деталі знаходили у збитих росіянських засобах ураження. Тому ну, контрабандисти працюють, різні обхідні маневри працюють. Єдине, що мене тішить, це останні заяви і західних партнерів в цьому контексті, це те, що вони будуть впроваджувати санкції проти фірм, країн і компаній, які допомагають росіянцям обіходити санкції. Ця заява досить серйозна була, і вона дала перші наслідки. Це позиція Індії в контексті закупівлі дуже багатьох речей і торговлі з Росією. В принципі, такі речі в глобальному світі, ну, я вітаю, скажімо так, якщо вони будуть дійсно те робити, що вони сказали. Контрнаступ. Зараз є така нова інформація, що нібито Москва звільняє генералів через невдачі на Донбасі. Про це пише британська розвідка. Пишуть, що ймовірніше звільнили навіть Рустама Муратова з посади командувача східної групи військ. На вашу думку, що змінять ось такі перестановки голів? Ну і власне, що для Москви сьогодні є найбільшою невдачею на полі бою? Ну, давайте так, від перестановки тих їхніх ліжок в їхньому палаючому будинку доходи їхнього борделя не збільшаться. І в цьому контексті я би хотів би зауважити, що будь-які генерали росіянської армії, вони все-таки є генерали старої тої радянської школи, танкові кулаки, проривні групіровки, ну і далі по тексту там, прикриття з воздуха і много-много-много мільйонів солдат. Це їхня школа. Так, звичайно, вони вчаться воювати. Ми бачимо, що дефіцит снарядів вони, скажімо так, заміняють на так звані вже не вогневі вали, а на м'ясні вали, як називають вони цей процес. Та? Тобто, коли живою силою вони намагаються компенсувати дефіцит своєї артилерії. Я не скажу, що в них снарядний голод. Ні, не скажу, тому що все рівно вони на сьогоднішній день витрачають, ну, скажімо так, в порівнянні
якщо весна-літо вони витрачали до 80 тисяч снарядів на добу, то сьогодні в них максимальні показники доходили там в деяких операціях до 20 тисяч. Тобто це вже 3-4 рази менше. У нас же ж снарядний голод ще з 2014 року, тому ми до нього звикші і намагаємося працювати все-таки не квадратами, не площами, а точково. Ну, скажімо так, в мене, якщо мінометник з другого пострілу не попадав, то вже він чув в рацію все, що про нього думають, і про його родичів до сьомого коліна. Це я жартую, звичайно, але приблизно так воно на війні відбувається. Що стосується інших моментів контрнаступу. Росіянці теж вчаться воювати, давайте не забуватися, що в них вже давно створений цілий род військ безпілотників. Той час, коли наше Міністерство оборони лише зараз там сказали, що будуть виділяти якісь кошти, які на цей рік запланують, а Верховна Рада перерозподілить, і десь вони колись дійдуть до виробника. В той же час ми бачимо так проблему завозу тих от квадрокоптерів, безпілотників, які везуть за кордону. Ну нібито вирішили вже з них за них мито дерти не будуть, і митниця не буде приставати, де ваші там ліцензії. Але є інша проблема. Нікуди не ділася проблема митних платежів за комплектуючі, а це вбиває вже власне виробництво. Тому зараз волонтери крикма кричать, що треба це міняти. Маю велику надію, що Міністерство оборони почує, а там Мінстратег дослухається і інші, як то кажуть, нормативно-правові акти будуть врегульовані. Просто мені шкода, що це відбувається вже другий рік війни. Росіянці адаптувались дуже швидко до цього, навіть ще раз наголошую, створили окремий рід військ з навчанням, з забезпеченням і так далі. І в них досить успішно літають їхні ланцети, які будуть полювати за новими леопардами. Для росіянців в цьому контексті це, як то знаєте, діди воювали, підбіть тігра, для них це підбіть леопарда, це ж буде як то манна небесна. Другий момент переваги росіянських збройних сил в повітрі. Ми це прекрасно розуміємо, і все, що літає, буде полювати за тими леопардами і за тими Бредлі. Тому питання підготовки до нашого контрнаступу, воно досить суттєве. Далі хочу звернути увагу, що вони також витягують з нас артилерійські запаси. Війна, як би це цинічно не звучало, як говорить дуже багато експертів, це є математика. І якщо порахувати, скільки було витрачено серйозних озброєнь, снарядів, на те, щоб знищити перших 100 тисяч окупантів, то можна порахувати, що більше мільйона снарядів ми потратили на те, щоб знищити 100 тисяч. І це на одного окупанта, ну, грубо кажучи, 10 снарядів. Ну, от тепер давайте ми порахуємо, що під Бахмутом умовно наші сили знищили оці м'ясні вали в межах там 40 тисяч. Фактично це можна говорити, що до півмільйона снарядів вони витягнули з нашої артилерії на себе. Росіянці ж не считають свою живу силу. А ми снаряди ж все рівно считаємо. Ну так, якби цинічно це не звучало, але вони саме людьми витягнули в певній мірі наш снарядний потенціал. А що таке снарядний потенціал? Перед будь-яким контрнаступом нам потрібно, ну, якнайперше, це артилерійська підготовка. Для того, щоб, як кажуть фахівці, розм'якшити оборону супротивника, оцю таку щільну лінію оборони, особливо цей перший ешелон. Перший, другий ешелон – це те, що можна вибивати снарядами. І коли в тебе снарядний голод, в тебе дуже серйозні проблеми. Так нас виручають в певній мірі, ну, назвемо їх плануючі авіабомби, так, які ми почали використовувати, які нам надають партнери. Але давайте не забувати, росіянці теж це роблять. Маючи перевагу в авіації, вони це можуть робити. Причому авіація їхня навіть не залітає в зону дії нашої ППО. І до 40 кілометрів фактично вони можуть використовувати оці ФАБ-500. Це авіаційні бомби. Ну, я вам скажу, воронка від неї десь приблизно двоповерхова хата. Я просто знаю, що це таке. Мав нагоду познайомитися з ФАБ-500. Ну, ми сиділи в бліндажі під землею, під брьовнами, як то кажуть, під накриті багатьма слоями. Був непоганий такий бліндаж. Побудований ще в період, скажімо так, до активної фази вторгнення. І коли недалеко від цього бліндажа впала ФАБ-500, ну я вам скажу, ми всі, що були в бліндажі, ми таке було відчуття, що підпригнули в повітрі разом з тим бліндажом. І це досить серйозний засіб ураження, тим більше, так, його точність, добре, що вона не така хороша, як в західних аналогів, але повірте мені, площа ураження досить велика, і це досить серйозна для нас загроза. Саме страшне, що ми не можемо цьому фактично нічого протиставити.
Тому що в нас немає такої кількості систем Петріот, щоб могли би вибивати росіянські літаки на велику дистанцію, щоб цих Петріотів розмістити по всій лінії фронту. Нас їх просто немає, а навіть ті, що їдуть, то вони можуть закрити хіба що там два кути міста Київ. Навіть чотири кути не перекриють. Тому така історія. В нас є ця проблема, її потрібно вирішувати. Ну і саме головне, контрнаступ, ще раз наголошую, це буде битва в тому числі безпілотників. Так, нам потрібно над цим працювати. Ще уточню, ви заговорили про зброю, яка є в росіян. Зокрема, от була інформація зараз в ЗМІ, що помічена така важка вогнеметна система «Сонцепьок». Що росіяни навіть писали Міноборони РФ, що нібито вже її використовували проти України. Що це може бути? І пишуть, що це якась дуже така зброя на маленьку відстань ураження, але насправді, що від неї дуже великі катастрофічні наслідки від цієї системи. Ну, це тактичного рівня зброя. Ми пам'ятаємо, ну, я пам'ятаю використання росіянцями такої системи, як «Буратіно». В них є, ну, це в них дуже багато. Це принцип такий, що вони цією системою накривають досить велику площу і серйозна щільність ураження. Ну, скажімо так, в них вони давно використовують. І наші хлопці, вже навіть є багато відео, де ми палили ці сонцепьоки за допомогою, в тому числі, до речі, безпілотників, отих, от яких називав наш міністр, свадібні, да, весільні забавки. Ну, ці весільні забавки непогано справлялися із сонцепьоком, тому що росіянці настільки були розслаблені, що дуже близько їми почали підтягуватися до передової, і таким чином ми змогли їх бачити. Також я бачив відеокадри знищення такої системи за допомогою баражуючого безпілотника. Ну, це то, що підв'язали до нього щось велике, важке і взривательне, і воно летить в одну сторону. В нього польот в один кінець, скажімо так. Бачив таке, і якщо не помиляюсь, Байрактаром з дуже великої, до речі, відстані теж було таке ураження. Тобто в них цих систем багато. Це системи, ну, набагато мощніші, ніж ті самі там гради, урагани, смерчі. Ну так, воно мощніше. От і ну, але воно є, воно не вчора з'явилося. Тому росіянці, ще раз наголошую, запас у того металевого мотлуху в них дуже великий. Нам, звичайно, дуже повезло, що вони зробили на початках війни дві великих помилки. Перша велика помилка, ту, яку вони зробили, це те, що вони їхали колонами, думаючи, що тут зараз всі розбігуться. Ну, а ми не розбіжалися і мали можливість палити ці колони, тому ми оцю першу ударну таку хвилю, якраз техніки і тих всякого роду систем, ми дуже багато спалили, знищили і захопили в трофей. Друга їхня помилка, що вони все-таки вважали, що ми один народ, і ми теж будемо воювати колонами і ударними кулаками. А ми не один народ, ми не думаємо так, як думають вони, і це теж дало можливість нам імпровізувати, а вони не були до цього готові. Те, що сьогодні відбувається на полі бою, і те, що сьогодні йде при плануванні нашої контрнаступальної операції, попри заяви і політиків, і президента, і Генштабу, тобто, ну, я просто кажу, зараз дуже багато інформаційного такого шуму, і це дуже добре, тому що росіянці не мають немалейшого розуміння, де ми вдаримо. От від слова зовсім. Це, знаєте, це коли президент, навіть я був здивований, президент вийшов, каже, все, ми йдемо на Херсон. Я такий думаю, ну, блін, ну, хто ще не знає, що ми йдемо на Херсон? Ну, що, спеціально їх попереджаємо? Ну, тобто, ну, розумієте, да? Тобто, дуже багато людей повірило, що ми йдемо на Херсон, росіянці сіли біля Херсона, а ми влупили Харківську область і звільнили велику частину території. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що оцей от такий шум, який зараз іде, що ми там підемо там на Маріуполь, на Мелітополь. Ну, я ще можу вийти і сказати, що мені там і Донецьк недалеко видно. От. А ще хтось вийде і скаже, та напевно ні, з Харкова в Луганськ будемо йти. Чим більше такої дезорієнтації, це добре. Ну і судячи по останнім рухам росіянців, де вони риють окопи, де вони там ставлять зуби, дракони, куди вони перекидують особовий склад з тих чи інших напрямків. Бо в нас є теж мережа партизанів, які знаходяться на окупованій території, це наші громадяни України, ті, які допомагають інформаційно в тому числі. Так от, судячи по останнім рухам росіянців, вони реально не знають, де ми вдаримо. Тобто вони не можуть оприділити, де збираються резерви, де збираються гвардії наступу, де збираються Бредлі з леопардами. Вони не можуть, ну реально, тому що в них оці от переміщення військ ідуть зараз хаотично. Ну, по тій інформації, яка є в мене, можливо, в іншому місці в них це все, знаєте, будь-який хаос, можливо, він в них там врегульований, я ж не можу за все відповідати, але тим не менше, так як мені на сьогоднішній день виглядає, це досить непогано виглядає, коли такий хаос в інформаційному полі для росіянців, бо вони моніторять, вони навіть нашу з вами програму теж будуть моніторити.
До речі, добре, що ви пояснили ось цей інформаційний шум, тому що часто люди пишуть, для чого ви говорите, не потрібно говорити. Але ми говоримо виключно те, що ми чуємо від нашої влади, офіційні заяви, і ми розуміємо, що все, що йде на загал, це потрібно, і ми, власне, про це говоримо. Укроборонпром з Польщею буде робити танкові снаряди після зустрічі Зеленського і Дуди. Така заява з'явилась. Це якась дуже далека перспектива, і загалом як оцінюєте виробництво в Україні свого? Ну, дивіться, перспектива. Перспектива хороша. Я знаю, що Британія веде перемовини щодо виробництва танків на території України і так далі. Це дуже хороша перспектива, тому що ну, у нас є пальнутий сусід. Ну, ми ж від нього в космос не улетимо, і він в космос не збирається весь. Тому така історія. Нам прийдеться з цим жити, і це є нормальна перспектива. Але мене тривожить інша історія. Історія, яка публікувалася в ЗМІ, була навіть ціла програма, в, скажімо так, в медіаформаті дотичного до єдиного марафону, де брали інтерв'ю в директора, якщо не помиляюся, заводу «Байрактар». І там якраз йшлося про те, що в нас же ж і «Байрактари» мають в Україні випускати. І що він повідомив на всю країну? Що світло дадуть за 2 роки, може, і то треба хабаря 10 мільйонів. Реакцією мало би бути кримінальне провадження проти тих, хто потребував хабаря, ну, як мінімум. І я хочу побачити інший момент, попри всі моменти, які оголошуються, що у нас буде таке виробництво, прізвище інвестняні відповідальності за будівництво оцього «Байрактару» і прізвище інвестняні, яку анонсувала влада при будівництві оцих снарядів оборонпрому. Ну, в нас же ж без інвестнянів воно ж не літає. Я ж не хочу, щоб в нас була тільки одна успішна інвестняння. Я ж хочу, щоб в нас все-таки було виробництво. Тому така історія. Вона, в принципі, як політична заява, досить непогана. Але давайте говорити, де вона буде робитися, да? На якій території України. Сьогодні в нас іде війна. І що таке «Укроборонпром»? Ну, «Укроборонпром» вже, наскільки я розумію, вже він називається акціонерне товариство. А з другої сторони, якщо говорити відверто, «Укроборонпром» – це така парасолька, яка була створена, якщо не помиляюсь, в 2010 році, для того, щоб надавати агентські послуги, посередницькі послуги по реалізації того, що роблять заводи-виробники. Бо сам «Укроборонпром», він нічого не виготовляє. Це офіс, секретарка, комп'ютер, ну і директор. Я вже так зараз, можливо, сказав, може так сильно спрощено, але приблизно воно так і виглядає. Зараз, наскільки я знаю, це акціонерне товариство. Тобто вже з державного підприємства «Укроборонпром» це стало з ДП, стало АТ. Ну, назва змінилася. Я хочу побачити, що зміниться після назви. Ну, керівник, можливо, зміниться. Ну, це питання вже не до мене, це питання до влади. Вони вирішують, хто є хороший менеджер, хто поганий. Але ще раз наголошую, снаряди виготовляє завод, люди, станки, а не офісне приміщення з комп'ютером. Ну, для мене це заява політична хороша, медійно дуже гарно зайшло. Приїзд Зеленського в Польщу – супер. Скажу чесно, якщо не врахувати, що в нас там деякі були військові, такі незрозумілі, в незрозумілій формі на тих фотографіях, то все остальне ну, якраз нормально виглядало. Поляки дуже сильно оцінили, я маю дуже багато друзів, знайомих в Польщі, ну і родичі там є, тобто дуже багато хто евакуйовані. Поляки там 2 дні, у них там була така ейфорія, тому що Зеленського сприймають як символ супротиву. Ну, це добре, ну я ж не кажу, що це погано. Він президент, він це зовнішня політика, і він зараз змушений їздити по всьому світу і казати, ну дайте снаряди, ну дайте танки, ну дайте гроші, бо ми ж тут воюємо, ми ж тримаємо ваші рубежі. Те, що Зеленський вміє це робити? Так, вміє це робити. Але я хочу наголосити, що це оплески всьому народу України. І поляки сьогодні, наші сусіди, вони показують всім, що вони на нашій стороні. Навіть передача, першими передача там літаків, там позиція по танкам. Тобто поляки розуміють. Для прикладу, можу невеличкий приклад привести з своєї власної історії. В мене в 2014 році в підрозділі було 2 волонтери польських. Позивні в них були Льолік і Болік. Ну, є такий мультик в Польщі. Всі люди знають, поляки. Так от вони ще тоді казали, що руса треба бити зараз і тут. Бо коли рус прийде в Польщу, то буде більше проблем. Тому поляки це розуміють як ніхто. Країни Балтії це розуміють взагалі. Фінляндія, Боже храни Фінляндію. Вони це теж розуміють. Вони зараз зайшли в НАТО, в них досить серйозна армія. І рус напрягся. Так, він напрягся. Бо на початку вторгнення рус казав, що так, НАТО, давайте так, вон, ну давайте там на пару сотень кілометрів взад, бо ми тут зараз будемо правити. Ми сьогодні воюємо проти другої армії світу. Ну, якщо русські, то друга армія світу, значить українська – це перша армія світу. Тому сьогодні на нас дуже великі надії. Ну, але, звичайно, західні партнери, їхня допомога, вона вирішує
Я навіть не можу уявити, що би ми робили. Ну, партизанили би десь зараз в лісах, десь, може, під Ковелем, чи десь там під Рівному. Ну, реально, тому що... Ну, так, допомагають безмежно. Ну, і, власне, дуже сколихнула ця фраза «майбутнє без кордонів». Зараз російські пропагандистські ЗМІ їх просто розриває від того, як це без кордонів, Україна з Європою. Власне, для них це не зрозуміло, тому що Росія максимально зараз, здається, не сучасна країна. І от ще коротко, на завершення, я би спитала таке питання, тому що от була інформація, коли офіцер ПСО, охоронець Путіна, втік за кордон і почав роздавати інтерв'ю, розказувати, як Путін жив і як він насправді не користується інтернетом, у нього немає мобільного. Все, що він в відрядженнях бачить, це лише свої там 3-2 канали РосТВ. Просто питання, яким чином він хотів виграти війну в сучасному світі, будучи настільки несучасним? Ну, я вам скажу відверто, можливо, ви будете здивовані. Колишній директор ЦРУ нещодавно дав інтерв'ю, не пам'ятаю прізвище, ну, буквально це от свіжа новина. От, я на своєму навіть ютуб-каналі Lapin from Ukraine про це говорив. Значить, він дав інформацію про те, що, в принципі, Путіним незадоволено і війною незадоволено дуже багато впливового світу. І, ну, скажімо так, хижаки вже літають, як я кажу, над тушкою Путіна. Ну, то я так сказав, він трошки по-інакшому сказав. Але Путін, він дуже боягузлива людина. І править державою не Путін. І якщо таке відбудеться, що нам скажуть, що Путін все, ну, то люди повірять тільки, якщо це буде страта в публічній площині. Бо якщо це просто Путіна десь так грохнуть, то вмісто нього буде в нас там двойник, тройник, той, який їздив десь там в Маріуполь, розумієте? Ну, в Маріуполі був там тройник, наприклад, я не знаю, але ну точно не Путін. А в бункері за столом там 10-метровим від собеседника сидить, можливо, двойник. А реальний Путін, може він вже давно все, ми просто ще не знаємо. В Росії править система, система отих ястребів, які розуміють, що їхнє життя буде продовжуватися стільки, скільки буде йти війна. І вони цю війну будуть тягнути в просторі і в часі дуже довго. Інакше вони не зроблять, вони не відійдуть, бо якщо кінчається війна, то в них зразу проблема. Да? В кращому випадку Гаазький трибунал, в гіршому випадку перерозподіл майна і всі витікаючі кримінальні наслідки, які можуть бути на території бандитської Росії. Ну, ми це знаємо, приватні армії, вони ж не для того плодять, щоб всіх кидати в Бахмут. Ні. Пригожин, з ним все зрозуміло, в нього гроші є, він з Африки качає. А інші? Газпром свої вкладає, але ж Газпром свої як? Державні. А в Газпрома ж проблеми, так а за що ж будуть тримати, кормити цю армію? Так само і олігархи пішли на це. Тому історія про те, що а як же ж той Путін думав вигравати війну, а я впевнений, що ми воюємо проти російського народу, а не лише проти Путіна. Тому що російський народ, який би він глибинний не був, але на 80% підтримує війну. Які би ті соціології не були придумали, але ця пропагандистська машина зробила своє діло. І єдиний марафон в Росії зробив те, що він зробив. Оцю от істерію, що Україна – це ворог, і треба вони воюють проти НАТО на території України, і вони там зараз ще щось будуть видумати, щоб виправдати цю війну. Тому я вважаю, що ми не воюємо з Путіним, ми воюємо проти російського народу, який напав на Україну, який благословив цю війну, який дітей, чоловіків і братів, і сватів відправляє на цю війну. Вмирати за ідеї, почуті по телевізору. На сьогоднішній день в російського народу, я не знаю такої сили, яка змогла би заставити холодильник перемогти телевізора. Вони народ терпів. Вони будуть терпіти, жити в дерьмі, ходити в нужник на вулиці і не знати, що таке кошачий корм. Розумієте, так? Тобто вони терпіли. І я так само не вірю в російську еліту. Бо тому що це теж терпіли. Вони будуть ходити по лондонським судам, клянчити, щоб з них зняли санкції, але вони нічого не будуть робити, щоб та тушка Путіна завернулася в прямому ефірі. Ну, по крайній мірі, сьогодні я цього не бачу. Тому вся надія на ЗСУ, на наших побратимів, посестер, які можуть зламати хребет росіянській армії і не дати їй втікти. Тут ще одна дуже серйозна історія в контексті перемовини там на кордоні Криму і так далі. Тобто, якщо ми випускаємо оте все, що зараз тут, в Україні, і даємо йому можливість свалити в Росію, не знищивши цю армію, вони через рік прийдуть ще раз. Для них це буде перемир'я, яка різниця, на якому кордоні це буде перемир'я? На кордоні, признаному всім світом цивілізованим, чи на лінії розмежування, яка сьогодні? Для них головне перемир'я, вони знову прийдуть. І в цьому контексті ми маємо ламати хребет цій армії, щоб вони вже не мали на чому їхати сюди до нас навіть. Тоді, можливо, відбудуться якісь там тектонічні здвиги в самій Росії.
О, так от. Інакше я поки що варіанта не бачу. Тому ми воюємо не з Путіним, ми воюємо з тими, хто на нас напав. Саме тому віримо і підтримуємо Збройні Сили України всім серцем, всім, чим можемо, допомагаємо. Ігор Лапін, офіцер ЗСУ, з нами сьогодні був. Дякую вам за розмову. Слава Україні! Героям слава! Друзі, нагадаю, це «Фабрика новин». З вас лайк, підписка і ваші коментарі ми також чекаємо під цим відео.